день, це канал «Я і мої кози», звати мене Люба, і ми з вами на кухні. Буду я кашу готувати булгур. Я готую так, як мене люблять. Так. В каструльку взяла олій. Ставлю, він буде грітися. А ми будемо пришити цибульку. Ще раз кажу, я показую, як я готую, як мене люблять. Кому не подобається, не готуйте. Кожна, як ти казав, господиня має свій рецепт. Кожна готує по-своєму. І це не значить, що тільки один рецепт є на всьому світі, той, що та знає господиня, чи та. Одну, як то кажуть, страву можна приготувати безліч рецептів. Так що, таке то діло. Ілюша, втікай сину, бо буде зараз цибуля в очах. Вона така їдуча, що сказилася. Ага, баба що каже? В очі заходить. Отак зараз цибульку поріжу. Каструльку. Хай вона тушиться. Цибульки хто скільки хоче бере. Мені люблять цибулю, я даю більше цибулі. Куда тікаєш? О Боже, зараз я поріжу. Тоді далі покажу. От так кажи. Всім подивіться. Ну всім, вдягайся. Тільки не кричи. Це в мене морква натерта на дуже дрібну тертку. Не ту, що на деруни, а на ту трошечки грубшу. Ну, дрібненьку. Так. Ну, а це в мене. М'ясо кролика. Я його відварила вже. Я попробую так відерти. Ще трохи пече. Таких дві ножки відварила. Варю холодець з кролика. От. І кинула заодно дві ножки, щоб вони відварилися мені. Було м'яско. Бо кашку люблять з м'яском. Обірву. Подрібнемо його. І тоді я покажу, що я далі з ним роблю, з тим м'яском. Навірно, що я те зараз поріжу. Зараз хвилинку. Так. Ріжемо такими кубиками, якими вам подобається. Можна брати м'ясо любе, хто яке має. Ну, в мене я діставала кролика на холодець. То... Так, десь з кролика я вару, беру м'ясо, вимочую гарно. Тоді ставлю варитися, додаю листочки. Той, як його, перчик горошком. Цибулю, якщо велика, то одну розрізаю на четверо, тако на четверо ріжу. І так з хвостиком кидаю. От. І морку. Морку для того кидаю, щоб він мав гарний вигляд, жовтий такий. Мені подобається з моркою.
морку я потім переціджую, в сам холодець я її не застуджую. От. А так тільки для того, щоб смак був моркви. От. І тоді, як файно навариться, додаю ще часничок, соль. Як вариться, тільки трошки солю, а вже тоді з часником остальну сіль додаю. І заливаю в тарілки. Це таке діло. Цибулька в мене тушиться. Зараз цибулька протушиться, вкину моркучку, а тоді все остальне. Отак-то. Ще там м'ясо вдеру. Зараз я ще те поріжу, тоді покажу далі. Так, цибулька в мене, бачите, як пожарилася. Беремо моркву. І викидаємо. І поставимо її тушитися. Так, цибулька з моркою протушилася. Лью свій домашній томат. Викидаю м'ясо. Лаврове листя, мелений перець, о, сіль не взяла зараз, і солю. Солиться на смак, оскільки яке любить засолоне. Перемішую і ставлю його тушитися. Воно трошки протушиться, сюди долю ще трохи води, тоді покажу. Так, перекинула я в більшу каструлю, всипала кашу булгур. Я ще сюди додала ложку сметани. Одну ложку. Хто не хоче, може не давати. І маю кип'яток крутий. Отак, щоб вода зверху була над кашею. Бачите? Отак. І ставлю варитися далі. Так, ну а це така кашка в мене вийшла. Розсипчаста. Смачненька. З м'яском, з цибулькою. Так що, тушилася вона ще в мене майже 20 хвилин. На такому вогні, як в мене є на плитці тройка, саме більше, а в мене трошечки менше, як на одиницю. Я поставила такий малесенький вогонь.
дуже малесенький, і воно так собі, можна сказати, парилося. От така вийшла кашка. Дуже смачна. От. Дати тобі? Я вибирала без цибулі, бо він цибулі не любить. Коли кусочками цибуля. То я йому вибирала без цибулі. А всі остальні мені люблять цибулю. Ну як? Смачно. Ну, бач. Бабин хлопчик. Баба знає, що смачно. Бо баба так готує таку кашку. От така в нас вийшла кашка. Кашка булгур. М'яско давати? З м'яском. Зі всім. Дуже смачно. Кому мій рецепт сподобався? Бачите, яка кашка. Готуйте, смакуйте. І всім смачного. Ну і хто ще не підписався на мій другий канал. Я і мамині тваринки. Заходьте, підписуйтеся. І будемо дружити. От. А я зараз Ілюшу нагодую. І поженемо кози пасти, да? Угу. От так. Угу, поки... я холодний. Так, поки малі зі школи прийдуть, то вже пізно, нема коли гнати, бо вони приходять начало п'ятої. Так що ми поженемо попасем з Ілюшкою, а тоді будемо щось далі працювати. От такі то діла. Так що всім до зустрічі, всім па-па-па-па і всім всього найкращого. Бризкати дерева. А, будемо бризкати дерева, чуєте, що Ілюша каже.